$70 DLC, найбільше розчарування 23-го року, найгірша кампанія в історії серії, найнижче оцінювання гра франшизи, найбільш веселе, що я мав з Call of Duty за останні роки. Що за... Ага, ще й рев'ю на Forbes? Що? Хейтери Modern Warfare 3 рев'ю бомблять не ту гру. О, господи, доведеться вичищати ці Авгієві стайні. Я, звісно, не Геракл, але спробую дати більш детальний опис того, що сталося з Call of Duty Modern Warfare 3. Але про все за порядком. Безумовно, я міг створити цей огляд десь у перші ж дні після повноцінного релізу цієї гри, але вирішив трохи додатково приділити їй часу, зачекати на певні зміни, вивчити ситуацію, почитати чергову статтю на Bloomberg. І вся ця затримка абсолютно була того варта. Думаю, варто розповісти про кожен елемент цієї гри окремо і детальніше про те, що ж з нею справді не так і що не так з розгромною критикою. Значна частина поганих оглядів стосувалась саме сюжетної кампанії, оскільки, як і у випадку Modern Warfare Duo, в її кампанію можна було зіграти за тиждень до релізу гри. Я абсолютно певен, що більшість тих, хто називає цю кампанію найгіршою в історії серії, або ті, хто не грав у попередні частини, або просто звичайні лицеміри. Бо сказати, що ця кампанія гірша за Ghosts, Black Ops 3, WW2, Black Ops 4... Гаразд, це заїжджений жарт, але все одно кумедно його згадувати. Vanguard, MV2... Проблема сюжетної кампанії Modern Warfare 3 у тому, що, по-перше, там, де, здавалося б, робиться сюжетний крок, насправді там півкроку. По-друге, там, де все ж є цих самих півкроку, в результаті гра дає задню і робить півкроку назад, практично нівелюючи цей прогрес. По-третє, дуже незадовільний та раптовий фінал, який, безумовно, дає простір для продовжень, про які я ще окремо поговорю. Ну і багатьом не сподобались ці звані Open Combat Missions, де є певна задача, напіввідкритий світ, і гравець може майже вільно бігати по ньому, знаходити всіляку зброю, кілстріки, покращення, пластини тощо. Зауважу, що подібний елемент міг з'явитись як у кампанії Black Ops 3, так і у кампанії Black Ops 4, але там були свої проблеми. Чи було це досить лінивим рішенням зі сторони розробників? А вже ж! Чи є це просто калькою з Warzone та DMZ, як це часто зазначають критикани? Абсолютно ні. Я певен, більшість гравців проходили цю сюжетну кампанію на першому, другому рівня складності, де вони можуть просто напролом піти на ворогів, винищувати тих без особливого захисту тощо. Але я, як людина, яка пройшла цю кампанію двічі, вдруге на рівні складності ветеран, зрозумів, що це не так вже і погано. Але й недостатньо добре, ясна річ, як уміло поставлені сцени, як це зазвичай робиться в коридорному шутері. Там доводиться діяти максимально обережно, бо вороги дуже точні, б'ють боляче, а смерть відкидає прогрес досить далеко. А місія High Rise, як на мене, є найкращою в цій кампанії. І вона якраз і належить до Open Combat Missions. Висока будівля з купою секретів, зброї, прихованих пасток. Загалом є що пошукати. А якщо це не цікаво, достатньо знайти підіймач та дістатись до даху за 30 секунд, тим паче, що є спеціальне таке досягнення. Проблема більше виникає на певному контрасті. Серед 14 місій кампанії, 2 з них проходяться буквально за 5 хвилин з урахуванням кат-сцен. 6 – це Open Combat Missions, де ви завжди дієте самостійно, навіть якщо з вами спілкуються інші персонажі. Одна AC-130 місія. Та скільки можна? А серед решти є тільки 3 місії, де є більше одного напарника.
І виникає оте не зовсім приємне відчуття One Man Army, яке в нинішню серію Modern Warfare взагалі не вписується. Ну і кінцівка, безумовно, вкрай розчаровує своєю раптовістю, бо в результаті Макаров вбиває Соупа, знову, успішно тікає і все, на цьому кінець. Це все одно, якби у фільмі «Володар перснів. Дві вежі» у битві Гельмової западини режисер вирішив, що варто б закінчити фільм на моменті, де Урукхай зі смолоскипом кидається у вибухові бочки, таким чином знищуючи стіни. І одразу після вибуху пустити титри, бо варто закінчити момент на кульмінації. Ні, це так не робиться. Звісно, таким фіналом гравці були дуже незадоволені. І навіть сцена після титрів викликала більше позитивних емоцій, ніж сюжетна кампанія. Ну і розповім про ті самі півкроки. В кампанії не відчуваються прогресу як такого. Бо якщо виокремити всі ключові події, які мали і матимуть певний вплив на хід історії, то це звільнення Макарова з в'язниці, Макаров вбиває Соупа, Прайс вбиває Шепарда. І на цьому все. Бо все решта – це часто події, які просто відбулись. Нова права рука Макарова схоплений та побитий. Хоча, здається, за чутками це буде оперативник першого сезону. Його фінансистка шантажована та пограбована. Добре, що без третього варіанту, з участю Гоуста. Його атаки з підставою сили звільнення Урзикстану не привели до рішучих наслідків завдяки Фарі та Шепарду. Ну й остання атака на Євротунель теж закінчилась нічим. І знаєте, що найцікавіше в цьому? Те, що навіть цих 3 змін достатньо, щоб їх було більше, ніж у попередній грі серії Modern Warfare Duo. Хтось взагалі сприймав цього Хасана як лиходія? А які наслідки мали дії Task Force 141 чи Shadow Company? Ні! Взагалі ніяких! Та й то за випадок нападу других на перших є лише одна сцена, де Шепард та Грейвс виступають у Конгресі, виправдовуючи себе та підставляючи свого партнера. А сумарно у Modern Warfare Duo не відбулось нічого. Абсолютно. Так, постановка місії Елон, взаємодія поміж персонажами Ghost та Soap, Алехандро та Валерія – це було, звісно, класно, але не впливає на сюжет як такий. До речі, про Грейвза. І взагалі щодо підходу до персонажів. От пригадайте Modern Warfare 19-го року, де Алекс, який саможертовно пішов вручну підривати боєприпас. А, до речі, він живий, він просто був показаний у синематику 3-го сезону Modern Warfare. І саме тому його така поява у Modern Warfare 3 абсолютно очевидна та логічна. А ще пригадуйте Грейвза, де команда Гоуста штурмувала його базу, а той, сидячи з танку, кричав щось у гучномовець і ніби як загинув всередині через вибух танка. А, ну так він теж живий, ось показаний у синематику 5-го сезону Modern Warfare Duo. І так само він логічно з'являється у Modern Warfare 3, хоча при цьому персонажі здивовані таким поворотом подій. Найцікавіше то те, що Грейвс в той момент пояснює: «Так і мене й не було в тому танку». От і виходить в результаті, що з важливих сюжетних персонажів ніхто не гине, як би це не подавали безпосередньо в кампанії, з драматизмом і всім таким. От тому люди так само жартують і зі смерті Соупа на наших очах, що з підходом, який практикували 2 попередні грі серії, цілком вірогідно, що в умовному синематику 6-го сезону Modern Warfare 3 Соуп просто з'явиться, який скаже: «Слухайте, мене ж не було в цій урні». А враховуючи те, що ми бачимо Соупа в зомбі-режимі, події якого відбуваються до сюжетної кампанії, таке навіть цілком можливе. Та й взагалі оця практика з продовженням сюжету через катсцени сезону, які можна подивитись виключно на YouTube, це абсолютно ідіотське рішення. Єдиний момент, де це справді було непогано реалізовано, це під час життєвого циклу Black Ops Cold War, де показали вже зовсім іншого антагоніста та приділили йому увагу. І радше за все, знання цієї конкретної історії не буде потрібне під час гри з Call of Duty 24-го року, яка за чутками буде охоплювати події війни на Близькому Сході та у Африці.
До речі, у мене на каналі є окремий цикл відео про Black Ops Cold War. Посилання в описі. І тому мене дуже турбує, що розробники спробують виправити цю ситуацію з незадовільним фіналом, просто продовжуючи її все тими ж сюжетними вставками у Warzone. Я цього просто не хочу, хоча розумію, що зараз саме така практика і застосовується. То чи є сюжетна кампанія Modern Warfare 3 поганою? Так. Але чи є воно настільки поганою, що багато хто вважає її найгіршою кампанією у франшизі? Абсолютно ні. Ба більше, я справді вважаю, що сюжетно воно навіть краще за МВДО, хоча це краще не означає суттєво краще. Це оцінка десь як поміж 4 та 4,5. Особливо кумедно було дивитись на людей, які щиро запевняли, що саме через те, що сюжетна кампанія настільки погана, вони скасовують своє передзамовлення. Ото або ідіоти, або брехуни. А вже ж, ніби більшість гравців купують Call of Duty виключно задля сюжетної кампанії, а не через... Це вже теж не менш контроверсійне, на думку багатьох критиканів, питання, яке допомагає їм додатково стверджувати той факт, що Activision продає DLC за $70. Подивімось, що з мультиплеєром. З самого початку розробники, а це Sledgehammer Games, заявляли, що на релізі гравців чекатиме цілих 16 мап з оригінальної Modern Warfare 2 2009 року. Afghan, Derail, Estate, Favela, High-Rise, Invasion, Karachi, Quarry, Rundown, Rust, Scrapyard, Skid Row, Subbase, Terminal, Underpass та Wasteland. І, скажімо, ті гравці, які знайомі з грою 14-річної давності, у них буде абсолютно чітке бачення того, на що вони розраховують. Що в грі будуть як хороші, так і не дуже мапи. Напевно, найбільше гравці не полюбляють Derail, Wasteland і, припускаю, Estate. До всіх інших ставлення менш негативне, якщо не позитивне. А також не забувайте про вибір одного з двох мап, або двох режимів у плейлисті конкретної мапи перед безпосереднім початком матчу. Навіть якщо це вибір поміж тим же Derail та Wasteland. До того ж, оскільки це гра-сервіс, а тому у МВ3 так само будуть свої сезони, контентне оновлення і тому подібне. І розробники якраз нещодавно вже встигли анонсувати те, що до гри будуть додавати також і цілковито нові мапи, а також додавати деякі мапи з МВ-Duo в окремий плейлист. І при цьому зазначили, що не будуть додавати мапи з доповнень до оригінальної МВ2, що багатьох все ж засмутило. Про зброю особливо говорити нема про що, на відміну від перків та багатьох мікрозмін, що додали як ті самі перки, так і розробники у порівнянні з МВ-Duo. По-перше, стрілянина без глушника показується на радарі. По-друге, наявність перку Dead Silence, а не тільки як польова модифікація. По-третє, збільшене здоров'я, що приводить до більшого ТТК, який суттєво більш комфортний, ніж те, що було у МВ-Duo з її рандомними хедшотами. По-четверте, перк Ghost, який працює тільки під час рухання, а не постійно, як у МВ-Duo, хоча зараз Ghost має свій певний недолік. По-п'яте, перк гарнітура, що суттєво покращує виявлення шуму стрільби та кроків. Ну і звісно ж, всі ці перки активні з першої секунди матчу, а не як це було реалізовано у МВ-Duo. Ну й аналог Overkill має свої наслідки, відібравши польову модифікацію. І це ще не враховуючи такі ігрові механіки, як тактична стійка, детальний огляд характеристик зброї, навіть якщо частина з них досить погано пояснюється, голосування за вибір мапи, чіткий символ над головою ворога, експериментальний плейлист, де модель ворога має обведення для кращої видимості, ну і система щотижневих завдань та Armory Unlock, хоча останній елемент гравці прийняли досить прохолодно з певних об'єктивних та суб'єктивних причин.
Тобто технічно це все той же мультиплеєр МВ-Duo, але з усіма тими змінами, які гравці чекали від Infinity Ward цілий рік і не дочекались. Чи є в цьому мультиплеєру щось, що все ще не дуже подобається гравцям? А вже ж, наприклад, все той же SBMM, чи як його називають IOMM. Хоча це тут аксіоми Ескобара, ну ви зрозуміли. Загальний інтерфейс не змінився у порівнянні з МВ-Duo, та він все ще такий же незручний. Також багато хто скаржиться на ТТД, не плутати з ТТК Time to Kill, де часто бувають випадки, що ворог з аналогічною зброєю здатен вбивати твого персонажа за 2-3 кулі, в той час як ти не можеш убити ворога з десятка куль. Що саме цьому причиною некоректна інтерполяція клієнта гри чи погані сервера, достеменно невідомо, але проблема існує. Також гравці не дуже задоволені системою Armory Unlock. Її суть наступна. Виконуючи певні щоденні завдання, гравець здобуває одиницю прогресу у цьому самому Armory Unlock, а також по одному прогресу за кожну перемогу у мультиплеєрові. Раніше практично всю зброю, перки, спорядження, кілстріки можна було здобути, досягнувши максимального рангу, наприклад, 55-го в цьому випадку. Але у МВ3 половина всього цього контенту закрита за цим самим Armory Unlock, і гравці цим не дуже задоволені, тим паче, що з СБММ вигравати стало досить непросто і психологічно важко. До того ж, кожен предмет вимагає щонайменше 3 очки прогресу, а деякі предмети вимагають 5 та більше, не враховуючи по одній візитці, емблеми та наклейці. Окремо мушу зауважити про так званий Carry Forward. Це процес, за яким абсолютна більшість контенту МВ-Duo доступна у МВ3. Всі оперативники, вся зброя, всі камуфляжі та навіть деякі мапи попередньої гри доступні у цій. І це, звісно, дуже круто. Та не дуже круто для тих, хто купував МВ-Duo та розуміє, що відтепер йому доведеться заплатити двічі. Ха! Проте є один неприємний елемент, що бісить дуже багатьох. Це ось цей скін Гая для оперативника Нова, який всі прозвали Грутом з вартових галактики. І цю зовнішність ще можна отримати з Battle Pass 6-го сезону МВ-Duo, але дуже багатьох бісить той момент, що ця досить тьмяна та водночас досить прозора зовнішність дозволяє легко ховатись у темних місцях, серед кущів трави, поруч з деревами і нерідко надає таку досить нечесну перевагу. У порівнянні зі зовнішністю Ніки Мінаж, звичайно. Проте якраз на нещодавньому АМА з представниками Sledgehammer Games ті повідомили, що з наступним оновленням приберуть цю зовнішність загального доступу, доки не знайдуть розв'язання цієї проблеми. Дехто запропонував своє бачення відповіді і, схоже, всім це сподобалось. Кумедно те, що все ті Sledgehammer Games за ці 10 днів з моменту релізу гри зробили більше необхідних геймплейних правок, ніж Infinity Ward за 10 місяців. І з останньої розповіді на Reddit ми принаймні можемо очікувати на ті чи інші зміни, доповнення надалі. І поки що ті пропозиції всім подобаються. І, власне, саме з усієї цієї причини я і писав у огляді на бету Modern Warfare 3, що мені немає про що говорити, оскільки я чудово розумію, що так само, як реліз буде відчутно відрізнятися від бети, так само і подальша його підтримка відчутно змінить у порівнянні з релізним станом. І так, спавни наразі краще, ніж під час бети. Так. Точно, на спавни все ще скаржаться, що хоч вони значно краще працюють, ніж раніше, проте все ще недостатньо добре. А знаєте, що вже працює достатньо добре в цій грі? Щодо зомбі-режиму, у мене були особливі плани, бо хоч і було прямо показано, що це буде буквально DMZ, але зі зомбі та з контентом Black Ops Cold War, але я не розумів, як воно гралося б на практиці. Бо DMZ стало грабельним і цікавим тільки після 4-го сезону, тобто через 7 місяців після релізу.
І було хвилювання щодо того, що тут повториться історія з DMZ, що на старті буде зовсім сирий, багнутий, нецікавий режим. Це хвилювало багатьох гравців, що загалом стежить саме за зомбі-режимом Call of Duty. І тим паче, що їм чітко повідомили, що наразі не буде мап звичного раундового формату, і тим паче чисто соло-досвіду, і тим паче офлайн. Але результат виявився досить неочікуваним. Гра мала певний шарм, хоч і звичні та все ж свої правила, змушувала їх вбивати, боятись центральної зони та місцевих найманців. До речі, крім зомбі, тут також є боти-найманці, що здатні відстрілюватися, як у DMZ. Їх рідко зустрінеш на мапі, хіба що у конкретних випадкових точках, або якщо зустріти конвой по дорозі. І для багатьох гравців ці найманці стали досить неприємною несподіванкою. Тому що, по-перше, сподівались, що тут з ворогів будуть виключно зомбі. А по-друге, ці найманці стріляють як боти рівня складності ветеран. Тобто дуже точно та дуже боляче. Багато хто страждав від такого розкладу подій, а я швидко звик, бо проходив сюжетну кампанію на складності ветеран. Але все одно це досить неприємний досвід. Цікаво ще те, що буквально на днях розробники звернули увагу на цю проблему та суттєво знизили шкоду, яку ті наносять по броні. Бо бронепластини знищувались ледь чи не по одній штуці за кожне влучання. От уявіть собі таку ситуацію. Ви вставляєте всі 3 пластини, щоб збільшити шанси на виживання, а в цей час бот типу розвідник з пістолетом за 2-3 постріли знищує всю цю вашу броню. А за один удар ножем взагалі завдає критичну шкоду. Дуже весело було. Зараз вони менш небезпечні, проте все ще дратівливі, оскільки з ними пов'язано багато місій та певні контракти. І так, загалом це і справді як поєднання DMZ та Black Ops Cold War. Тут є і контракти, і різноманітні гайкові ключі, що збільшують раритетні зброї, яка збільшує додаткову шкоду, кристали ефіру, що надають ефект паки-панч, велика купа всіляких скринь, сумок, ящиків з різноманітними предметами, які поки нікуди діти, окрім як продати. І потаємні активності, і навіть секрети. І це ще не кажучи про, умовно кажучи, сюжетну місію, яка поділена на 3 акти, кожна з яких має додаткову локацію і навіть катсцену наприкінці. Видно, що робота була пророблена. Напевно, найбільші претензії до цього режиму були такі, які безпосередньо пов'язані саме з форматом DMZ, а саме краш або виліт клієнта гри, через що гравець втрачав абсолютно все. Консольні гравці частіше скаржились на це, а у мене кращі були хіба що в перші дні, а потім ніби як все стабілізувалось. Проте не меншою проблемою була картопляність серверів. Іноді вони просто довго зависали або лагали, через що ігровий процес був неприємним. А потім, як виявилось, знайшли причину проблеми. Ну, принаймні, якщо не конкретну причину, то хоча б одну з таких. По-перше, раніше під час запиту евакуації спавнилось дуже багато зомбі. От прямо дуже багато. Кілька десятків на одному екрані точно було. І ця кількість збільшувалась відповідно того, наскільки багато гравців було у цієї точки. А ще їх число збільшувалось пропорційно тривалістю гри. Тобто на самому початку було небагато, далі більше і більше, і на цю проблему наклалась інша. А саме, люди дізнались, як можна дюпати кілстріки, а особливо турелі. І хтось десь розповів, що якщо турель вбиває зомбі, то цей досвід враховується до прокачки зброї власника турелі. В результаті виходила така ситуація, що багато гравців просто сиділи у точці евакуації, дюпали турелі, ставили їх по 20-30 штук, викликали евакуацію, щоб заспавнити зомбі, і ті всі турелі просто зносили всю мертвечину. І від цього навантаження на сервер страждали всі інші гравці, бо цих зомбі ставало дедалі більше. А потім вже і краші, вильоти, втрата зв'язку з сервером і тому подібне. На щастя, розробники виправили гліч, що дозволяв дюпати ці самі кілстріки, але заодно суттєво знизили кількість зомбі, що з'являлись у точках евакуації. Настільки суттєво змінили, що гравцям вже стало нецікаво.
ні пофармити там, ні адреналіну не отримати. Але, можливо, розробники повернуть попередню кількість спавну зомбі, щойно розберуться, як оптимізувати цей процес. А може й ні. До речі, якщо трохи детальніше розповісти про сюжетні місії, то вони, на диво, прості. Щодо складності їх розуміння та виконання, це десь місії першого-другого тиру з DMZ. Все просто та доступно. Так, з деякими моментами можуть виникнути певні складнощі, але подібний контент розрахований на певний час. Не зовсім розраховано на те, що зараз багато хто активно прокачує зброю та відкриває майстер камуфляжів всього та за тиждень-два після релізу. До речі, про камуфляжі. Пам'ятаєте, як я згадував про Carry Forward, де гравці могли в мультиплеєрові застосувати всіх оперативників та всю зброю з МВДУ? Так от, все це працює ідентично і в зомбі-режимі. Тобто, ви можете обрати та знайти всю ту ж зброю у зомбі, від кастов і закінчуючи балістичним щитом. І абсолютно вся зброя має власні зомбі-камуфляжі. Щоправда, зброя МВДО має окремий майстер-каму, а МВ3 окремо. І це насправді дуже класно. Ось, подивіться на табличку, яку я створив для себе по камуфляжам. Кожна така цяточка – це окреме завдання як по мультиплеєру, так і по зомбі. І це, зауважу, лише третина таблиці. Інша її частина разом з іншою зброєю просто не вміщується сюди. Подобається це вам особисто чи ні, але шанувальники франшизи Call of Duty полюбляють різноманітний грінд, особливо коли дають такі можливості. Що прокачка камуфляжів у цій грі, що в мультиплеєрові, що в зомбі, напрочуд прості, навіть у порівнянні з МВДО, бо принаймні не вимагає якихось нетипових прикладів використання зброї, як вбийте 10 ворогів зі снайперської гвинтівки, стріляючи зі стегна, чи виконайте 50 лонгшотів на одну тільки зброю. Хоча тут були інші проблеми з зарахуванням прогресу, але ці проблеми все ж вирішуються. Загалом у гри насправді дуже хороший початок, і якщо Sledgehammer Games та Treyarch врахують досвід Modern Warfare Duo, то можуть зробити гру ще кращою. Так що я дивлюсь на подальшу підтримку гри з певним оптимізмом. До речі, ледь не забув дещо. У МВЗ немає PvP складової, тільки PvE. Враховуючи те, що зараз багато DMZ-гравців ходять у цей режим саме задля PvP та бажання зіпсувати все всім, MVZ виглядає максимально спокійним режимом, який також повернув той самий випадковий досвід зустрічі з іншими гравцями. І це дуже класно. І ще додатково розповім про певні свої рекомендації. Мені до вподоби музика МВ3, що кампанії, що мультиплеєра, що зомбі-режиму. Головна тема чимось нагадує тему Бела із Black Ops Cold War, а також активні струни нагадують про тему Vanguard. До речі, саундтрек цієї гри доступний на Spotify. Кому цікаво, то залишу посилання в описі. Там же, до речі, я залишу посилання на мій канал про Call of Duty українською, де, власне, новини про Call of Duty українською. Якщо хтось хвилюється щодо оптимізації гри, то у мене з цим все чудово. Особливих багів та глічів, які б робили ігровий процес нестерпним, я не зустрічав. На претензію, яку часто форсують, це ж просто DLC за $70, на що відповім: а в чому проблема? Мультиплеєр цілком мене задовольняє, зомбі так само. До того ж, я отримую не тільки знайомий контент, а ще і новий, а також весь прогрес попередньої гри, яку я, до речі, не купував. Так, $70 – це все ще для мене дуже багато вартує, і такі покупки я роблю дуже рідко. Але якщо для вас це не проблема і мультиплеєр чи зомбі-режим вас зацікавив, можете купувати її зараз.
Тільки рекомендую все ж не Волт видання, бо не бажаю заохочувати купувати подібні розширені видання, як і подальші Black Cell Battle Pass. А якщо за повну вартість для вас не варіант, дочекайтесь безплатних вихідних, якщо вони будуть, або знижки, яка радше за все буде на Різдво. Напевно, як і у випадку МВ-Duo, там варто очікувати максимум на 15%. Іронічно, що такі низькі оцінки Modern Warfare 3 роздають так звані ігрові журналісти та блогери, які якраз не спеціалізуються на Call of Duty. А от якраз контент-мейкери, що якраз ретельно приділяють час та увагу Call of Duty, переважно хвалять цю гру. І коли вони проводять опитування серед своєї ж таргетованої аудиторії, яких цікавить все та ж Call of Duty, то найкращим мультиплеєрним досвідом вони визнають або Black Ops Cold War, або Modern Warfare 3. І навіть зомбі зацікавило багатьох тих, хто сумнівався у цьому з тих чи інших причин. Ну а зараз про відстійну кампанію вже майже ніхто не говорить, бо всю увагу перебирають саме ці два аспекти гри. До речі, на додачу до претензій про заїжджене DLC за $70. Вочевидь, ці люди геть позабули про таку штуку, як аддон. Ну, враховуючи те, що практика ця не застосовується вже як десятиліття, тому і логічно, що призабули. Проте, все ж, давайте наведемо такий приклад. Стратегія Command & Conquer, а особливо третя Тиберівна частина. Хоча я розумію, що всезагальну любов має саме Red Alert 2, але я побуду трохи занадним нюфагом та скажу, що саме CNC 3 моя улюблена, але не просто CNC 3, а саме аддон CNC 3 Гнів Кейна, який додав не просто додаткову кампанію, яка детальніше розкриває події попередніх частин, а ще додає по 2 додаткові підфракції на кожну фракцію, і загалом тих стає 9, кожна з яких має свої специфічні переваги та недоліки, а також нові мапи для мультиплеєра та битви з ботами. І навіть особливий режим всезавоювання, яке нагадує режим битва за кільце із другого Володаря Перснів. Боже, яка ностальгія вдарила. І спробуйте тільки сказати, що це просто DLC, яке саме по собі нічого не вартує. Годі веселитись, скажіть ще! І не кажіть закінчувати відео на рівному місці.